На хіба? На хіба? На хіба? На хіба? На хіба? На хіба? Ні, без сміху, Ірина. Давай без сміху, бо це потім буде смішно. Я в першу чергу подякую Тані Кочубинській, яка в нас вірила. І всій зйомочній групі нашій. У нас все-таки фільм, і за нами стоїть зйомочна команда, яка нам допомагала. Це наш район, скажімо так, де ми тут... Вже живемо близько року, і раніше тут часто бували Ярвал, Львівська площа. І отут наш університет, в якому ми, в принципі, вчилися, Карпенка Карго. Він об'єднаний, ця вся територія, багато наших друзів тут живе. Хтось колись написав, що це київське Сохо. Так, це київське Сохо. Давай помінявся сторонами. А яка різниця? Ми помінялися. Можна таке, зустріти знає, когось. Так, щоб так продовжити, то це робоча вулиця наша, насправді. На ній ми відпочиваємо і на ній ми працюємо. Так. Звук є? Так. У нас з Іреною, наприклад, є там два ці проекти, такі, в принципі, фільми. Один повний метр документальний від Держкіно, який ми, по суті, от, мали би сідати вже на днях, його розшифровувати. А другий фільм ми знімали, знаєте, схема, це рейв вечірками, от фільм. Нарешті такий у нас документальний фільм, як планується. Ми тільки відзняли. От матеріали зараз ми готуємо. І у нас от, на молодості фільм буде «Державна установа». Там буде прем'єра. Це такий псевдодокументальний фільм, експериментальний. Фільм «Цвях»? «Цвях» — це, звичайно, все ж таки це робота, ну, перший фільм Філіпа Сонніченка, але це якби такий кінематографічний дебют в нас, з нашої сторони, як типу спільній такій праці. Наша перша з Ремою така якби, колаборація, да, робота в кіно, в принципі. Ну, до того я знімав з Філіпом, точніше, допомагав їм знімати. Там було багато операторів. Фільм «Син», який теж був там номінований, і знак «Офі пресії» він мав. Але такого ж резонансу, в якому ми самі були впевнені, то це, мабуть, не було. Це почалося з «Цвяху». От, з Філіпом, з «Цвяху» в 16-му році. Бо той, хто дійсно хоче знімати кіно, то він його зніме з різними бюджетами. «Цвях», як фільм, не мав бюджету. Це робили люди, це робили 10 чоловік, та? Там звукорежисер, ми. Філіп, його друзі, там якісь асистенти Скарпенка бажаючи. Ці всі 10 чоловік працювали не за гроші. Ми з родом з Коломиї, Рома на рік старший. Ми вчились в Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. З 10-го року ми в Києві, з 9-го, я з 9-го, Ірема з 10-го. І ми з того часу говорили так багато, багато читали і любили це все обговорювати. Так, Пітер Грінвей, до речі, говорив, що нас вчать читати книжки, вчать читати тексти, а читати картини, візуальний матеріал, нас не вчать ніде, ні в школах і так далі. Вона має разом півного в кіно, ну, це таке візуально, да, візуальне мистецтво. Візуальне мистецтво, да, з звуком і позаду з практикою театру, літератури, але все таке візуально. Нам вийшло познайомитися в Венеції з Борисом Михайловим і Вітою Михайловим. Вони сказали, що от удивляйтесь, там куча виставок, ти ходиш і тебе вже тошнить. Ти відчуваєш якусь недовіру до всього, що ти бачиш, починаючи від того ж Хьорста, закінчуючи якимись там незначними павільйонами венеційськими. Час від часу треба просинатися і, може, навіть деколи через силу заставляти себе любити щось, ну, дивуватися. Це, як знаєте, люди, які взагалі от, не мають нічого спільного з мистецтвом, вони постійно думають, що їх в арт-центрі обдурюють.